Всім привіт! В цьому відео я вам детально розкажу, як створити ландшафт в Unreal Engine 5. Також дане відео є частиною мого курсу архітектурної візуалізації в Unreal, тож ви зможете оцінити, як проходить наше навчання. Погнали! Я створив пустий левел, тут немає нічого, ні освітлення, ні нічого взагалі, просто пустий новий левел створив, щоб вам показати. І це не обов'язково створювати новий. Ви, якщо вже імпортували якусь геометрію і вона висить в повітрі, то ландшафт можна додати під низ і його рухати теж. Зараз я про це розкажу. Створення ландшафту в нас є кількома способами. Щоб його створити, переходимо ось тут в Selection Mode, друге, Shift-2, гаряча клавіша, або ось тут другий пункт у нас Landscape, ландшафт. Обираємо. З'являється ось така зелена сітка, вона демонструє по замовчуванню ось ці параметри, які тут введені, вони нам дають ось такий ландшафт. Він є плоский, він є розбитий на квадрати для того, щоб Unreal собі їх підвантажує з часом. Типу, ми наближаємося до краю, він собі підвантажує наступні, тобто це в цілях оптимізації все зроблено. Ну, ми про це не думаємо. І дивіться, що нас цікавить. Ось тут в нас є Overall Resolution, написано 505 на 505 пікселів. В нашому випадку, в реальному житті і в нашому проєкті ці 505 на 505 пікселів переведуться в 505 на 505 метрів. Тобто в нас ось цей ландшафт має 505 на 505 метрів. Щоб ви собі розуміли, якщо ви хочете створити там менший, то ви можете написати там 200 на 200, 190, тому що він мусить мати крок, щоб розбивати ось ці квадрати, тому якщо треба більше, то там 250, 190 ні, значить скільки він там 300, 253. Тобто ось такими певними кроками він дозволяє розбивати ландшафт. Розмір ландшафту нам особливої ролі в плані навантаженості на систему не грає, тому що все рівно, як ми знаємо, Unreal, якщо ми будемо стояти ось тут, перед нами буде будівля, чи архітектура, чи якась там стіна. Якщо ми не бачимо якоїсь частини ландшафту, Unreal її не буде малювати. Тому там супер переживати, що у нас дуже великий ландшафт, не треба. Ось, просто щоб ви розуміли, що це за цифри. По замовчуванню було 505 на 505, давайте ми такий створимо. І перший метод – це створити ось такий плоский варіант ландшафту. Зараз ми до нього повернемося. Є ще один варіант створити ландшафт, якщо є у вас карта висот. Карти висот створюються в таких програмах, як World Creator. Зараз, секунду, я вам покажу. Ось так виглядає програма World Creator. Вона якраз створена для того, щоб створювати ландшафти. Тобто в ній моделюється ландшафт нодами. Я не дуже з нею знайомий, я так пробував нею бавитись. Але вона там по геоданих, по локаціях, вона може витягувати з Гугла, з SketchUp висоти і правильно створювати гарні карти висот. Я нею мало користувався, тому не скажу точно, як це робити, але в інтернеті є багато доволі туторіалів, як правильно це робиться. І після чого на виході ми отримуємо чорно-білу карту висот. Виглядає вона ось так. Ага, я сюди її собі закину, окей. Ось так вона виглядає. Тобто нам здається, що вона просто сіра, але насправді тут доволі багато інформації сховано, тому що тут дуже багато відтінків сірого. І якщо ми використаємо цю карту, от в мене є дві, вони виглядають просто, можна сказати, як легкий сірий колір. І дивіться, ми робимо import from file. Це другий метод. До першого створювання ось такого плоского ми зараз повернемося. Спочатку я розкажу про ось цей, який за допомогою карти висот створюється. Обираємо Import from File, і у нас тут є Height Map File. І тут ми клікаємо, і я на робочий стіл Rocky Land ось створив. Я натискаю «Відкрити», і ми бачимо, що Unreal вже зробив певні висоти. Це дуже така примітивна, як це обізвати, візуалізація примітивна. Тобто, коли ми зараз натиснемо імпорт, набагато гарніше все буде виглядати. Тобто це так, щоб ми розуміли приблизно перепад висот, як взагалі виглядає ландшафт з висотами. І бачимо, що він буде у нас 2 на 2 кілометри, там 2 кілометри 160 метрів. Тому що, так створена, такого розміру створена текстура в World Creator. Тиснемо імпорт.
Він 2 секунди думає, і все, у нас з'являється наш ландшафт 2 на 2 кілометри. І ну, наразі зараз немає освітлення. Давайте ми додамо швиденько будь-яке світло. Кину сонце. Якийсь Skylight додам. І додам. Прошу. Sky Atmosphere, щоб ми мали. Ну і туман, окей, ще додам фог. Ось. Так. Тепер дивіться. Як ми бачимо, ми країв не бачимо, тому що все-таки 2 на 2 кілометри. Але давайте я ще якусь, щоб ті квадратики нас не збивали. Я назначу на ландшафт матеріал. Матеріал на ландшафт назначається чуть-чуть по-іншому. Я створю простий сірий матеріал. Я заберу спекулер. Він нам не заважав. Їм близько. Ось. І ось так не працює перетягування на ландшафт. Треба обов'язково виділити ландшафт, і ось тут у нас буде Landscape Material. Ми сюди можемо перетягнути. Матеріал, створення матеріалу ніяк не відрізняється, тобто ніяких особливих там галочок ставити не треба. Ось, ми наклали сірий матеріал, і як бачите, ця карта висот створила ось такий доволі детальний ландшафт з перепадами. І дуже завжди раджу при роботі з ландшафтами мати або вашу архітектуру закинуту в проект, або якщо вона ще не готова, ви хочете собі щось підготувати, ну, ви можете просто зайти в Modeling Tools і створити, наприклад, бокс з розмірами з ваш будинок, або з людину, наприклад, там 50 на 50 на 180. Тобто такий собі людина, accept, і ви розумієте, що ось це є людина, а це вона відносно ландшафту. Тобто розміри дуже-дуже великі. Але нас це не хвилює, тому що, типу, знаємо, що Unreal з ландшафтом працює добре, і за розмір ми не переживаємо. Ось, це один з варіантів. І після чого ми можемо редагувати, як і будь-який інший ландшафт. Тобто скульптити, мається на увазі там малювати гори. Зараз ми до того повернемося. Просто я хотів показати, як за допомогою цих карт висот створювати ваш ландшафт. Також, крім World Creator, є ще друга програма, вона називається Gaia. Ось так. Вони обидві мають схожий функціонал, і вони найкращі на ринку. Це я просто знаю від тих, хто іграми займається, що з ними більшість якраз створює всі ландшафти там, в іграх для кіно і так далі. От вони дуже добре працюють з реальними геоданими. Там можна просто цифри ввести. Ну, загалом, тут можна туторіали подивитись, і ніби не складні вони виглядають в освоєнні. Ось. Це ось в нас варіант створення ландшафту за допомогою карти висот. Тепер я створю новий рівень. Пустий. Відкрию. І покажу, повернусь, знову створюємо Landscape. І тепер вже не From File, а все-таки Create New ми створимо ось такий пустий. Тільки той раз давайте менше, 505 на 505. І все, тиснемо Create. Тиснемо Create. І створилось, в принципі, те саме. Тільки я зараз знову додам освітлення. Directional Light, Skylight. Атмосферу додам і туман. Це є. Теж назначу сірий матеріал, так простіше працювати. І повернусь розказувати вам про все, що в нас тут є. Дивіться, ми створили з вами ландшафт. Він є плоский, тобто це є просто площина, великий плейн, 500 на 500 метрів. В нас з'явилось, після того, як ми його створили, з'явилось багато можливостей працювати, скульптити і змінювати його. Ті всі самі можливості є і в тому, який ми за допомогою карти висот витиснули. Просто стартова точка в нас є різна. Там нам вже, типу, якийсь ландшафт з'явився за допомогою карти висот, а тут у нас просто чистий білий листок. Ось. І ще при створенні
я забув вам сказати, що є дуже важлива галочка. Давайте я натисну створити новий. Дивіться, ця галочка може не стояти по замовчуванню. Обов'язково її ставити. Enable Edit Layers, тобто включити шари редагування. Зараз я розкажу, що це таке. Так, повернемось назад. До скульптингу. Що таке шари? От почну з того. У нас є нульовий шар, просто називається layer, це є наша площина, тобто яку ми створили сам наш ландшафт. Ми починаємо щось скульптити, щось намалювали, щось попробували. Я зараз розкажу, що ми робимо, я просто для того, щоб пояснити, що таке. От ми наробили горки, і щоб повернутися назад, нам треба тиснути Ctrl-Z, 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 щось ми могли поламати. Але ми можемо створити, тут є плюсик, ми робимо ще один шар. Він запитує, який це шар, це чи звичайний, чи шар зі сплайнами. Про сплайни я чуть-чуть пізніше поговорю, тому що вони у нас відповідають за дороги. Ми обираємо, що це є звичайний Edit Layer. Вибрали, в нас з'явився другий, його можна переіменувати. Я не знаю, тобто ви, залежно, що ви будете робити, наприклад, я напишу, що це є Mountains, гори. І я починаю скульптити собі. Гори, скульпчу, витискаю. Наробив щось, поламав, хочеться мені повернутись. І щоб не тиснути Ctrl-Z, ми можемо просто виключити цей шар. Тобто ми, натиснувши на око, ми просто його виключаємо, і ми маємо знову чистий листок. Або ще один варіант, знову створюємо ще один шар поверх, називаємо його якось, продовжуємо, знову скульптим. Не подобається. Щоб не повертатись до початку, ми тільки той шар забираємо, лишається то, що лишилось під низом. Тобто це такі собі шари редагування, як в фотошопі, і ми маємо недеструктивний варіант роботи. Тобто ми працюємо, все, от ми добили з якоїсь точки, що оце нам подобається. Тоді ми створюємо новий шар і пробуємо, якщо ми не впевнені, чи нам підійде то, що ми хочемо щось попробувати. Щоб не поламати те, що ми вже зробили, ми собі зробили ще один шар, на ньому редагуємо. Подобається. Добре. Щоб так собі зберегтись, робимо новий шар, і на новому знову щось, якщо треба щось попробувати, щось поправити. І так ми собі зберігаємо свою роботу і можемо повернутись. Плюс, крім того, що ми можемо або приховати шар, або видалити взагалі його, ми можемо обрати, наскільки сильно він діє. Тобто зараз у нас наші гори на одиничку, тобто на 100%, але ми можемо поставити 0,5, і наша гора просто на 50% все, що ми зробили, зменшиться. Теж прикольно, можна навіть на 0,1 зробити, і залишиться тільки такий легенький. Тобто оце є шари, це дуже зручна штука, воно з'явилось відносно недавно, і дуже корисне в плані такої недеструктивної роботи, що ми завжди можемо повернутись і такий собі варіант зберегтись під час роботи. Так, тепер конкретніше вже розкажу, я вже тут намалював, що роблять оці ті наші кнопочки і як ми скульптимо наш ландшафт. Для початку ще раз завжди собі ставите якийсь об'єкт для масштабу. Чи це ваша архітектура, або дуже багато хто любить, тиснемо Add Feature or Content Pack, обираємо ось цей гру від третьої особи, тиснемо додати. Вона швиденько додається, і після цього, як ми її додали, в нас це є типу стандартний анрівлівський персонаж, якого ми витягуємо. І, скажімо так, по ньому ми можемо вже там якийсь масштаб бачити. Тобто ми його поставили, і ми таку вже гору тут змоделювали. Тобто ми розуміємо, що розмір людини є такий, і нам треба якийсь ландшафт собі будувати. Або, звичайно, з архітектурою це простіше, тому що ми вже навколо неї можемо скульптити. Повернемось до скульптингу, обираємо ландшафт і пройдемось по всіх. Я трошки від'їду. Значить, перший. Звичайний скульптинг. Є розмір, ось тут brush size. Ми збільшуємо, зменшуємо розмір нашого пензлика. І натиснувши ліву клавішу, тримаючи, буде виростати наша гора. З затиснутим шифтом, натискаючи, буде робитись яма. Аналогічно ми
можемо ще силу витискання. Зараз вона стоїть на 0,3, ми можемо зовсім поставити маленьку, і вона буде потрошки витискати. То, що воно витискається такими лініями, це не страшно, ми це можемо завжди згладити пізніше. Ну, це через те, що пікселів не так багато на ландшафті, але це все зглажується, за це не переживаємо. І якщо ми, звичайно, поставимо на одиничку силу, то я легенько натисну, і воно відразу полетить вверх. І то саме з шифтом в другу сторону. Ось, це є звичайний скульптинг. І також ми ще можемо вибрати, наскільки fall-off, тобто наскільки чітка ось ця лінія витискання. Якщо fall-off наш, ось тут він 0,5 стоїть, якщо поставити на 0, це буде така, як бачите, ну, прям воно не може ідеальну лінію зробити, тому що воно мусить щось витиснути. Це на одиничці воно буде таку старатись максимально чітку лінію зробити, а якщо fall-off до одинички, то буде така максимально м'яка форма. Ось. Давайте ми це все видалимо. Я створю новий, щоб показувати вам далі. Тепер. Тут в нас ще є види пензликів. І ось нас цікавить ще перший стандартний, це є ось той, що я вам показував, він малює ось так. Другий це є альфа-пензлик, він так називається. Що значить альфа-пензлик? Ми можемо вставити текстуру. Ось тут є текстура, по замовчуванню тут стоїть ось така чорно-білі квадратики. І як воно виглядає, коли ми малюємо. Давайте я скину силу. І якщо я почну тими квадратиками малювати, бачите, що відбувається? Він слідує за мишкою, тобто, коли я кручу мишкою, текстурка крутиться. Це можна виключити. Auto-rotate, якщо ми виключимо, вона завжди буде в одному місці. І ми, якщо будемо витискати, то буде виростати наша текстура. І я підготував. Зараз, де вони є? Environment Brushes. Дивіться, це так виглядає така кольорова текстура, але насправді це є просто в фотошопі на різних каналах. Просто така штука, там такі хмаринки в фотошопі можна малювати. Я просто натицяв і запакував в 3 різні канали, 3 різні натицяні текстурки. От на червоному така чорно-біла текстура, на зеленому така, і на синьому ще трошки інша. І таких 2 текстури, тобто ми маємо 6, вийшло, що в нас є 6 різних текстурок. І я ось беру одну з них і вибираю, який канал. Чи червоний, чи зелений, чи синій, і від того міняється сам малюнок. Включаю Auto-Rotate, і такою штукою дуже легко розбивати от саме той рівний такий ландшафт, щоб він не був такий ідеально рівний. Нам гори супер не потрібні, але і ідеально рівний плейн просто в реальному житті не буває. Тому ми беремо, збільшуємо наш пензлик. І дивіться, якщо ми починаємо водити, воно вже створює не такі ідеально рівні, а воно вже більш схоже на якийсь ландшафт. Але ми силу зменшимо, і ми тим самим можемо просто порозбивати наші рівні, ідеально рівні площини на щось таке, що буде гарно виглядати, особливо коли ми засадимо то якимось озелененням, травою і так далі. І от, вибираючи різні канали, ми маємо їх декілька, тобто ми можемо так порозбивати собі, проїздити і додати нерівності самому ландшафту. Тобто він вже такий якийсь більш природний виглядає. Це є в нас перший скульптинг. Другий – це очистка, тобто ми тепер їздячи, витираємо все, що ми наробили, до чиста. Катаємося і витираємо все, що ми зробили. Ну і розмір, і сила теж. От поставимо на одиничку, воно просто буде стирати все, що ми наробили з вами. Бачите, воно вирівнює до нуля. Ну, теж зручно. Просто вирівнює, стирає все. Це, щоб не стирати прям цілий шар, а якщо вам якусь частинку треба стерти, то Erase витирає. Далі є якраз от Smooth. Давайте я візьму перший. Візьму якийсь більший розмір пензлика. Його вручну можна, так максимум він 8192, але можна ввести там і 30 тисяч, тобто він буде такий більший. І я намалюю ось такі якісь гори. Або навіть давайте, так як я показував вам, я зроблю такий дуже гострий, отаку дуже гостру гору. І ось цей смуз, він згладить це все діло. Давайте я збільшу його.
І коли я почну ним малювати, бачите, він починає зглажувати. Тобто, щоб не було таких гострих кутів, він додає більш природних форм навіть тим таким гострим всяким кутам. Тобто так працює у нас смуз. Flatten. Flatten для архітектури дуже потрібна штука. Давайте я домалюю якісь ще трішки висот і покажу, що таке Flatten. Дивіться, ми зробили собі якийсь ландшафт з Ой, дуже засильно. З горами. Є різні висоти, і нам треба вирівняти, зробити якусь площину рівну. От Flatten дуже прикольно для цього підходить. Я тільки зменшу його розмір. Дивіться, він буде брати точку, от є в нас хрестик на екрані. Він буде брати цю точку. Коли я натисну мишкою, він візьме цю точку за 0. І всюди, де ми будемо водити мишкою, він всю ту область вирівняє до висоти тої точки, яку він спочатку взяв. Дивіться, як це виглядає. От я беру ось цю точку, я натиснув ліву клавішу мишки, і тепер я воджу, і він просто робить таку терасу і вирівнює все, де би я не вів, він вирівнює під ту висоту. Ми зробили собі терасу під будинок. Пізніше ми, звичайно, то все решта можемо згладити, але ми собі вирівняли повністю в 0 ту висоту. Наприклад, нам треба там друга сходинка тераси в нас чуть-чуть нижче, ось тут. Натиснули, знову поїздили, зробили собі другу сходинку. Все. А решту ми можемо там взяти цей же смуз і вже собі позглажувати, зробити більш природнім. Або Flatten, ви зрозуміли, воно вирівнює, а третій, не третій, а ерозія, от останній, він додає такого, ну теж назвемо це більш природнього ефекту. Коли ми вводимо, він робить такі якби суви, ерозія, воно так і називається. Суви, тобто всі площини, вони стають такі, не такі рівні. От тою ерозією теж можна гарно згладжувати ось ті такі гострі кути після Flatten. Ось. Тепер не наступна, от рампа в нас є. Ну, я рідко користуюсь, але розкажу вам, можливо, вам буде треба. Що таке рампа? Ми клікаємо один раз мишкою, з'являється ось такий значок. Клікаємо другий раз, з'являється ось така штука. Тепер ми вибираємо цей значок і піднімаємо на потрібну нам висоту. І після того, як ми натиснемо ось зліва кнопочку Add Ramp, воно все, що робить, воно створить просто ось таку рампу, підйом. А далі ви з ним працюєте вже як зі звичайним скульптом. Чи зглажуєте, чи щось додаєте. Тобто от просто таке створення плавної, такої ідеальної рампи. І в неї є теж певні параметри. Це ширина, от ми можемо її звузити. І side fall-off – це наскільки оці бічні скати, наскільки вони плавно будуть падати. От ми центрально саму рампу зробили тоненько, а ці скати зробили такі широкі. Після того, як ми натиснемо Add Ramp, давайте Reset зробимо. Або давайте ми то все видалимо і ще раз зробимо рампу. Клік, клік, підняли, Add Ramp, і воно, бачите, воно розтягнулося з цієї точки до цієї по ширині плавний такий спуск вниз. Це є рампа, не знаю, я не користувався нею ні разу, але є така цікава штука. Так, давайте я її видалю. Ой, я видалив цілий ландшафт. Так, далі в нас іде гідро і ерозія. Це одна, ну, можна сказати, не одна і та сама штука, але вони схожі по своїй роботі. От ми зробили якусь таку от штуку, і гідро, воно теж по-своєму буде робити такі ніби як теж ерозія, тільки за допомогою води, як в горах змиває, річки вимивають такі потьоки, особливо в Ісландії це видно. От ця гідропензлик робить такі, старається схожі такі зробити на спусках ущелини, називаємо це так. Noise – це так як і noise, це просто шум. Дуже велика сила пензлика. Тобто, якщо ми візьмемо, просто робить нерівність таку. Щось схоже до того пензлика, що ми робили, просто от вона може вам розбити теж з легеньким натисканням
ваш ландшафт. Решту ми не використовуємо, бо це вже там для ігор, для програмування, то нас це не цікавить. Так виглядає, в принципі, це все по створенню ландшафтів. Ось. І тепер дороги. Дороги в нас не в цій менюшці. Дороги в нас є в Manage. Тут, де створюється, де ми можемо додати ще один ландшафт, їх може бути декілька. Тут є сплайни. Натискаємо на сплайн. І дивіться, для сплайнів треба створити ще один шар окремий. Натискаємо, і тут якраз для сплайнів є свій тип шару. Для чого він, я зараз покажу. Обираємо, все, у нас додали сплайни, там можна їх перейменувати, що це є дороги, або як ви собі хочете. І дивіться, як ми малюємо. Ми натискаємо Ctrl, робимо клік, з'являється перша точка нашого сплайну. Коли ми клікаємо другий раз, теж з Ctrl, додається друга, ми вже створили відрізок дороги. Клікаємо ще раз з Ctrl, робиться третій. І так з Ctrl ми собі натискаємо і робимо. Пізніше ми можемо виділяти точки і рухати ті всі наші, як і в 3D Max зі сплайнами, ті біз'є, без проблем. Ми створили, допустимо, дорогу. І в нас з'являються тут свої налаштування. В нас є два, скажімо так, два відрізка. Точніше, не відрізка. У нас є відрізки і є точки. Точки виглядають ось так, коли ми підлетимо. Ось тут у нас є точка, а є ще сегменти. Між точками це сегменти називаються. От є control point, а є segments. Коли ми натискаємо на сегменти, у нас виділяється то, що зелене. Ось. А коли ми виділяємо control points, в нас з'являється можливість редагувати нашу дорогу. І ми можемо вказати, отут є half width, тобто половина ширини. В даному випадку стоїть аж 10 метрів, і це половина. Тобто дорога в нас така нормальна асфальтована, там нехай 6 метрів має, то ми маємо тут написати 300. Тоді зробиться нормальної ширини дорога, 6-метрова мається на увазі. Ось, і дивіться, є можливість, якщо ви робите, наприклад, якусь дорожку в лісі, не асфальтовану, виділяєте одну точку і окремо її регулювати. Тобто ви можете ширину на цій точці збільшити, а далі вона буде вужча на решті точок. Це теж можна робити, може комусь пригодиться, щоб ви собі знали. Ми створили цей сплайн, і тепер дивіться, якщо цей сплайн ми обрали при створенні шар для сплайнів, після того, як ми візьмемо ось цю точку, попасти, виділяємо точку і починаємо її рухати, просто піднімаємо вверх. Автоматично ландшафт буде під неї підсувати землю. А якщо ми її захочемо опустити вниз, то воно вириє навіть землю, зробить яму. Якщо б ми не обрали той шар для сплайнів, то він би просто, та дорога пішла під землю і ландшафт би ніяк не реагував. Звичайно, ви собі це зробили, а далі простим скульптингом ви вже собі додаєте новий шар, який не до цього, не причетний до дороги, зменшуєте і починаєте собі вже підмальовувати, як вам треба. На ті чорні квадратики не звертайте уваги, вони потім пропадуть. Тобто ви собі, дорога зробила вам базу якусь, а ви вже далі собі підмальовуєте, скульптите так, як вам треба. Так, повернемось ми до сплайнів. Я витягну все-таки ту дорогу наверх. Ось. І тепер я покажу, як додати саме не матеріал, а геометрію. Я що зробив? Продаються взагалі цілі збірники на маркетплейсі, на фабі точніше, з дорогами, з всякими знаками, з всякими відбійниками і так далі, і так далі. Того всього дуже багато. Я в 3D Max створив просто ось таку кусочок дороги. Це плейн 6 на 6 метрів, який я розбив на 6 на 6 сегментів. Я його закинув в Unreal і пізніше видалив на компі, але зараз хотів вам просто його тут легше його побачити, наскільки він простенький. І після того, як я з Unreal назад його витягнув, то воно його побило, тому що це як меш вже. Воно його ще побило на ті трикутники. Це були просто квадрати, 6 на 6 квадратів. І по боках я такі просто бордюрчики витиснув і додав їм чамферу. Це є один кусочок геометрії,
Єдине, на ньому на центральній частині одна ID-шка, а на тих бордюрчиках друга ID-шка для різних матеріалів. І все. Це я закинув в Unreal. Ось воно є. І накинув текстуру. От на бордюрчик збоку я накинув просто якийсь там бетон. Звичайний з 3 текстурки для простоти взяв з мегасканів. А тут так само з мегасканів просто 3 текстурки з асфальтом. Все, я це зберіг. І тепер ми можемо назначити на весь цей сплайн цей кусочок дороги. Як це ми робимо? Виділяємо нашу дорогу, вибираємо сегменти, натискаємо, тобто воно виділяє цю всю зелену частину. І ось тут є Landscape Spline Meshes. Тут стоїть 0, ми додаємо плюсик. Тут у нас з'являється індекс 0, нам треба відкрити. І от сюди ми можемо запхати нашу дорогу. Натиснули. Бачимо, що воно її просто розвернуло не в ту сторону трошки, то не страшно. Опускаємось нижче і обираємо Forward Axis, типу, по якій осі дорога йде вперед. У нас це Y, натискаємо, все, дорога розвернулась в правильну, і як бачите, вона собі тепер гарненько йде. Єдине, трошки ландшафт вилазить, то в нас тут є така штука, коли ми control-поінти виберемо, у нас є тут Mesh Vertical Offset. Ми можемо змістити нашу всю дорогу чуть-чуть, там, давайте на 5 см піднімемо вверх. І все. Ми собі підняли, в нас є гарно створена, гарненька дорога. І так як в нас є бордюрчик, то ми тих 5 см підняли, і воно якраз тут нам закриває бік. І полюбе той бік тут або трава буде, або ми засипемо якимось гравієм, камінням. Тому, типу, проблем нема. Ось у нас так легко створилась дорога. І так само ось тими всіма налаштуваннями, які тут є. Side fall-off. Це наскільки ось цей скат, якщо ми дорогу піднімаємо, наскільки він, от він зараз стоїть 10 метрів, ми можемо поставити там 30, раз, 2, 3 тисяч. І воно розтягне, ну, дуже сильно воно розтягнуло. Не 30 тисяч, а 3 тисячі. Треба було поставити. Так, той скат на 30 метрів розтягнувся в бік, такий плавний він зробився. Так, left side, ну, тобто можна ще по різні сторони, наприклад, тут з ліву сторону поставимо 0,5, він з тої сторони буде менший, з тої сторони буде більший, тут права сторона, і ну, настройки просто поклацаєте, подивитесь, вони тут такі доволі прості і примітивні. Все рівно пізніше то все треба, щоб воно гарно виглядало, підшаманювати, як то кажуть, руками. Ось таким чином ми легко створюємо і редагуємо ландшафт. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І всі запитання і побажання чекаю в коментарях. Побачимось в наступному.